Доброго дня. В вашій увазі Dremel 3000 в комплектації 2,55. Дві – це приставки, 55 – це кількість насадок, яка входить в комплект. Ну, давайте подивимося. Він комплектується ось таким чемоданчиком, досить якісний, відкривається з двох сторін, знімається кришка. В комплекті 55 насадок, як я казав, ось вони запаковані. Тут ще свердла, і ось ще додаткові якісь насадочки. В комплекті циркуль запакований. Так, трос-подовжувач, досить якісний, прорезиновий. Так, ну і сама приставка. Тут є приспособи для того, щоб вішати на стіну. Ну ось, в принципі, отака комплектація, що він собою являє, я вже показував. Так що, ось така комплектація. Так що, купляйте Dremel, гарантія 2 роки, забезпечує гарантію Robert Bosch. Всього найкращого.